Всім привіт! Вітаємо вас в нашому п'ятому епізоді. Сьогодні знову будемо, як завжди, говорити про в'язання, про наші процеси, новини, новинки. І одразу перейдемо до найважливішого. Ми отримали поповнення пряжі Литлопі. Як ми і обіцяли в минулому епізоді, будемо записувати наступний, коли отримаємо поповнення. Так, і ось нас вона приїхала. Приїхало. Ну, тут не всі кольори, але самі найцікавіші. У нас з'явилося два нових кольори. Їх ось не було. Цей 1702 Milky Way він називається. Він такий, хтось каже на нього єдиноріжка. Ще якось Milky Way. Це чумацький шлях. Тобто тут якраз ці всі переливи дуже синьо-рожево-фіолетово-білий. Він такий, так, дуже цікавий. Він поєднується із рожевим, із фіолетовим, із блакитним. Тобто тут можна дуже багато комбінацій робити. Ми його дуже чекали, у нас його ще ніколи не було, ми не попадали на нього. Він завжди, його не було в наявності так, виробника. І нарешті, за скільки вже років, так, він у нас є. І ще один, теж його в нас ніколи раніше не було, такий світло-ніжно-бежевий, 14-18, ось такий класний. На пісок майже схожий. Такий, да. Дуже ніжний, гарний. В цей такий є найніжніший відтінок йоду, якщо ви знаєте про що. Ось тебе компаньйон до йоду. Все, да, всі любіли. Мені дуже подобається, але вони мені зовсім не личать, бо я з ними зливаюся. Але вони дуже красиві, дуже красиві. Да. Ну, цей називається стро, це солома, а то барлей, ячмінь. Ну, і вони, до речі, так дуже класно поєднуються. Ще оцих давно у нас не було, цього такого яскраво-блакитного. 14.02 і 17.00, такий він сіро-блакитний, такий брудно-блакитний, але дуже теж класний, холодний такий. Тоді абрикоска минулого разу, да, вона абрикоска дуже швидко закінчилася. Ще знову привезли, є тепер там світло-сірий, 54-й. Він розходиться. Він класно на основу. Від до нього додавати взагалі можна все, що хочеш. І буде супер. Так, а, до речі, це ж він на светрику. Так, да, до речі. Да, це він. Нормально. Це він. А, і Вані теж. На Вензель теж він. Дуже класний, так. До нього підходить взагалі будь-яка пряжа. Ну, з білим більш контрастно виходить, а цей такий він трохи згладжує будь-який колір і дуже гарно. Тому ось такі, ось таке поповнення. Да. Підбирайте собі на лопопейси, на якісь вироби. Якщо потрібна допомога, як завжди. Пишіть, ми зробимо фото додаткові. А я ось так от хочу. Лавандочку. Мені з блакитним сподобалось, а Ані з рожевим. Я просто... бачу тут ці рожевенькі ці ниточки, і в мене таке враження, що вони саме з цього мотка. І вони прям... Я бачу блакитні. Брат-сестра просто, вони мені так взагалі один до одного дуже пасують. А мені лаванди хочеться. Ну, бачиш, всі ми різні. Так. І у нас щось голос уходить. Вертай назад. І у нас ще з'явилася нова, прям нова, новіша, ніколи такого не було. Да. І ось у компанії Схепіс вийшла нова серія, нова лінійка шкарпеткової пряжі. Її взагалі не було, це прям нова новинка. Так, ми тільки випустили. Крута, просто немає слів. Дуже неймовірна. І ось у них наразі небагато кольорів. 12 кольорів, там частина однотонні, частина секційні. Так, от якраз ми тут вже... Ну, тут не всі, але це мій деякі фаворит. Так. Да, вона дуже ніжна, дуже така приємна, да, приємна на дотик. У них взагалі у Схепіс, у них є ось Метрополіс, Даунтаун, Our Tribe. У них у складі мериносова вовна, і вона прям така ніжна-ніжна. Тут склад вже такий класичний, вовна, да, звичайна вовна Супервош і поліамід 25 на 75. І тут метраж у 100 грамах моточку 396 метрів. Тобто практично це
класична шкарпетка пряжа. Та, якраз на відміну від тих серій, які в них були, ця вона така більш класична і більш бюджетна. Так, що дуже цей приємно. Але на дотик вона реально таке враження, що вони десь вона така... поруч разом робляться ці пряжі, тому що вона дуже м'яка, прям неймовірна. І, як каже сам виробник, що після прання вона ще більше розпухнаститься. Буде ставати м'якшою. Так, тому нам самим дуже цікаво, яка вона буде. Ми вже собі фаворитів відібрали. Ось ці гарно поєднуються. Просто. Так, в них у серіях ось ці одинаковий колір. Вони якраз тонкою компонуються, от як власне Метрополіс Даунтауну, угу. Так у них ця серія Аркадія. До речі, ми не сказали, як вона називається. Це Аркадія. Да, ми так його лагідно прозвали Аркашкою. Аркаша, да. Він такий приємний. Приємний, хочеться його обняти, пригорнути. Да? Так, і от вони якраз мають один до одного таких собі компаньйонів. Ось ці мені прям соняхи. Справжні да. Українські соняхи. Такі ну, або вони... як Ван Гог там ці. Так. Да. Та натюрморт. А ось цей Аня каже, взагалі не треба він йому компаньйона. Да, він самодостатній, такий... у нього купа кольорів, да. Поєднується і такі пастельні, приємні. Дуже ніжний, да, він. А ось тут зелений з сірим, вони да. Такі. Теж. Це, один до одного. І оце ж я, це ж я хочу шкарпетки з лавандою. Це я собі теж взяла такий. Да. І от це шестом, ні? Да. І ти хочеш лаванду. І хочу лаванду таку, да. Помниш, ми нещодавно підбирали на шкарпетки так, для так. Лаванди. От оцей взагалі ідеально підійде. В нього такі переходи класні. Ну тут досить широкі секції, широкі секції тому так. Треба дивитись, може там якби не треба буде цього переходу експериментувати. Трошки кусочок там, кусочок там. Ну це да, я хочу. Дуже цікаво. Ми всі починаємо тестувати. До речі, я хочу наголосити, що ця серія, тобто це бренд Scapies нідерландський, і різні серії вони виготовляють в різних країнах. Ця виготовлена в Турції, для кого це важлива може бути інформація, щоб ви знали. От, і ми будемо тестувати, ми ще не знаємо, як вона себе поводить, але поки що дуже поки, хороше да. Враження. Дуже приємно, так. Так. І кольори прямо. Кольори дуже гарні, тож, да. Починаємо в'язати, тестувати, і будемо вам обов'язково розказувати, що далі. Наші відгуки, так. І сподіваємося, якраз якщо ми зв'яжемо шкарпеточки, з'являться додаткові фото, як виглядає в пров'язі власне ця пряжа. І що класно, що у Scapies це в них лінійки зазвичай регулярні, тобто в опалу, наприклад, вони випускають щороку нові серії. Наступного року цих серій вже немає, а будуть натомість інші серії. То Scapies вони випускають регулярно ці лінійки. І обіцяють поповнювати, там, робити інші кольори, додавати, розширювати палітру. Тобто, в принципі, якщо ви там в'яжете на замовлення, для вас це може бути важливо, щоб цей колір був там постійно, на постійно в наявності. Да, так. Там же ну, важливо, що... Тому, да. Да, гадаємо, що ця серія вона затримається у нас і, сподіваємось, так. Буде також такою ж популярною, як і, власне, інші серії у Scapies. Ось така у нас так, ще так. Одна новинка. Так. І класика. Так, опал. Ще одна серія опал у нас. Ну, як же ж без нього, свіженька. Так? Ми ж не можемо без опалу. З'явилася, так. Вона називається «Шоу-біз». Да. Це чотирихниточка. І теж дуже приємна вона і, така. Ну, тобто, чотирихнитка стандартно 75% вовна, 25% поліамід, 100 грам, 425 метрів. Це наші фаворити, так? Да? Да, тут, так, да, кольори дуже такі цікаві. Дуже цікаві. Тут, так, в прив'язі вона буде така... такі смужки, але да. Вони будуть з цяточками, ніби така імітація жакарду. Ну, дуже, дуже гарненькі. Є ось гарні такі, кольори, так. Мій любимий. Ось це. У мене просто якась схожа серія у них була. Да, Регенвальд якийсь. І носоріг там був. І мені він дуже нагадує саме цю пряжу. Я в'язала шкарпеточки якраз з схожої. І мені прям одразу впало у очі, треба ще, обов'язково ще, треба ще. Ось цей колір дуже такий. Насичений. Ну, всі якісь такі класні, кожен по-своєму дуже гарний. Ну, мій фаворит ось цей. Да, цей такий прям він. Да. Такий незвичайний. Синій, бірюза, рожевий, такий, так, поєднання кольорів.
дуже гарне. Цей, да, мені ще ці дуже подобаються, такі кольорові. Але, в принципі, кожен як завжди, та, у кожного свої оцей фаворити. Оцей мені прям, я ж зараз шукаю чоловічі, з чого в'язати, то я ось цей ще хочу. Так, так що всі вони наразі в наявності. Можете обирати, пробувати. І, до речі, ще про Аркадію, що важливо, щоб порівняно з тими попередніми їхніми шкарпетковими лінійками, в них вони були всі по 50 грамів моточки. Тобто тут іде повноцінний 100-грамовий моток, виберете, так, вам вистачить на велику пару чоловічих шкарпеток без проблем. Так. Отже, по новинкам. А ще? А, забули. У нас, да, супер. Рулеточки Сікніт. У нас є там кілька кольорів їх. Я вже собі додала, там є ваніль, матча і кориця. Кориця, так, так, да. Такі дуже компактні і, в принципі, гарненькі. Якість непогана. Да, якість гарна. Так, тому теж ми небагато привезли, але якщо сподобаються вам, то будемо ще довозити. Ви знаєте, де шукати всі ці товари? На сайті Азолети. На нашому сайті, так. Якщо що, або пишіть нам у Дірект, або Фейсбук, або на пошту, кому як зручніше. З новинками наразі у нас це все, але вони досить гарні, як ви могли бачити. І тепер ми перейдемо до нашого найулюбленішого моменту. Це те, що ми зв'язали і що ми в'яжемо наразі. Що ж, готові роботи ви можете бачити на Юлі. Це новинка. Мій кардиганчик, я в якомусь з епізодів показувала, як я його в'яжу. Він зв'язаний з перуанської вовни високогірних овець. Каскад 220, у нас її вже дуже мало залишилося. Можливо, ми колись ще привеземо. Пряжа супер класна і чудова, але поки що просто ми її не плануємо вести. Можливо, пізніше колись будемо замовляти ще. Дуже хотілося б. І тут у мене пішло два моточки, майже два моточки жовтої, її трошки менше, і фіолетової трошки більше двох моточків, тобто загалом 450 грамів важить він. Ще мені додати гудзики залишаються, але і без гудзиків мені дуже подобається. Він, та. Він такий приємний, супер-супер класний до тіла, прямо я сижу і кайфую. Тому якщо ви, у нас недавно були знижки на цю пряжу, якщо ви запаслися, то можете теж в'язати собі. В принципі, розхід досить приємний. Тобто, і в'яжеться вона легко. І в'яжеться, да, легко і швидко. А якими спицями ти в'язала? 4,5 я в'язала. Да. Ну, бачу, у нас зараз 4,5 ходові спиці. Ну, це найпопулярніший розмір взагалі, да, до всіх таких. І це паттерн Coffee Bean Cardigan, я залишу посилання. І він, до речі, без ростка, але за рахунок того, що тут в'яжеться ця планочка, вона так трошечки тут призбирає і, в принципі, виходить, що погано, так, передня частина, ну, та, трошечки видно, нижча, ніж задня. Тому мене влаштовує все. Та, виглядає гарно. І поєднання кольорів, знову ж таки, цей фіолетовий з жовтим. До речі, я вже жовтим потім аналізувала, згадувала, чому, мабуть, я ці кольори обрала. Тому що у нас Саша купувала такі кольори. Так, так, да. Зробила таке фото. Вона композицію там дуже гарно. Там була фіолетова пасмочка, оця жовта пасмочка, такий фіолетовий виноград і жовті груші. І все це було дуже таке гарно, так, осіннє таке фото було. І, мабуть, воно в мене там закарбувалося десь. Я собі обрала такі. От, це перший один в мене готовий, і інший це Лопапейса, яку я показувала в минулому випуску. Там вона була в мене майже дов'язана. Її я дов'язала там по паттерну Рідарі. Фото вставлю, тому що вже я її подарувала. На жаль, розмір вийшов більший, ніж мені потрібно, але навіть справа не в розмірі, а в тому, що, в принципі, цей паттерн, він чоловічий. Мене там взагалі не збентежило те, що лише чоловік там на фото в паттерні. Ну, мало не головний дизайн. Подивилася, що да, я в'язала до цього Лопапейсу по їхньому безкоштовному паттерну. Там на М-ку 176 петель я набирала. Тут так само 176 петель, що може піти не так. Все нормально. Да, вот. Все. Але так, потім там якось рукава ширші чомусь були. Ну, думаю, ну така, мабуть, модель. Але врешті-решт виявилося, що там просто тут уже на кокетці, там іде збільшення петель за рахунок і рукавів ширини, і всього. Тобто там, по-моєму, на петель 20 він тут ширший.
щоб на чоловіка, якби на чоловічу фігуру сісти. Тобто знизу по об'єму так само, як жіночий 176 петель, а зверху отут ця зайва ширина мені якби була зайва. І зайва. Рукав довший. Там. І рукав довший, так. Тобто або чисто його потрібно було робити коротшим, щоб він просто лежав так, звисав як вільно собі. А в мене він вийшов ще досить довгий, тобто він якби трохи тут впирався мені в стегна, ну, так. А тут таким куполом став. Тому я просто подарувала мамі свого чоловіка, на її фігуру якраз добре лягло. А собі почала таку саму просто. Ще зв'яжу, внесу корективи, просто як скомбіную паттерн цей безкоштовний з цим рідарі, щоб зверху у мене було як на жіночу фігуру. Тому майте на увазі, якщо ви вважаєте цей рідарі, він досить популярний, і зважайте на цей нюанс, тобто треба буде щось підкоригувати, якщо ви на жіночу фігуру вяжете. От такий досвід. Але дуже мені сподобалась там у мене комбінація кольорів. І, дуже гарно, так. Да. Зв'яжу собі обов'язково такі. Так, далі. Я? Да. Що зв'язала? Готова. Готова. Да, готова. Ну, це я показувала. Це вже так. Це вже я показувала. Це просто я вже, якби... Після ВТО. Після ВТО. Він розпушився. В пральній машинці я його випрала. Ну, вже думаю, я ж експерт. Можна спробувати. У мене 30 градусів? Шерсть, да, 30 градусів 600? І 400? Ні, 400 оборотів. Угу. І з евкаланом в пральну машину я заливала замість порошку, у мене був евкалан. І ви знаєте, він так розм'який став, пухнатий і просто, просто да. То я такий. Вже, да. Вже в обновці, в обновці. А із того, що зв'язались, це шалі. Це шалі. Якщо пам'ятаєте, у нас була ось ця шаль, з якої все, власне, і почалося. Ну, хто не дивився, можете подивитися. Попередніх да, попередніх епізодах я розповідала, яка саме доля у цієї шалі і чого вона така у нас в смужки і в полоски. Да? Ага. І зробили ми цей мастер-клас є по цій так, шалі. Там ми показуємо на власне чи а, почекай, мастер-класі. Ні, да. По да, цій да, ми да. не робили, по цій. Тут ти зв'язала цю, і ми да. вирішили записати майстер-клас. Ось ця шаль дов'язалась. Шаль, так. Ось така вона вийшла. Це в минулому епізоді вона ще була не дов'язана. І це вже після ВТО. Теж в пральній машині, так само, як і лопа-пейсу. Тут Таня скомбінувала купу залишків різних. Так, залишки. Але об'єднує їх усіх ейнбанд. Один колір. Ейнбанд рожева, так. Вона не м'якенька в порівнянні з цією. Вона така більш цупкіша. Якщо на верхній одяг, то цілком ок. Якщо до тіла, то буде відчуватись. Ну, якщо але вона дуже, да, але вона дуже тепла. Тобто, якщо на плечі накинути, то дуже-дуже зігріватиме, тому що тут є ісландські вівці, так, а так, вони гріють. Да. Так, так. І потім і, власне, да, да. ми не зупинились на одній. Ходили ми щось по складу з Юлією, ходили, да, щось дивилися, ходили, дивилися. І нам дуже сподобалось поєднання двох пряж. Да, інколи давно вже дивишся там. Ну, ці рійки вже да. в нас давно, ми окремо там на них багато разів дивилися і ось все таке. Така. А вийшла. Потім якось ми так, не знаю, свіжий погляд, муза залетіла. Так, да, залетіла, ми притулили. Так, оп, оп. А вони ж чудово поєднуються. І там прям це Scapies Terrazzo і Scapies Secret Garden. Вони обидві такі. Нібито, ну, терраца вона така, як з твідовими такими крапочками, і Secret Garden теж там такі є вкрапинки, і вона ще й секційна, в неї змінюється колір. Так, і така розтяжка виходить. І виявилось, що вони дуже класно. До кожного кольору терраца ми підібрали практично відповідний компаньон. Компаньон, да, від Secret Garden, і вирішили тут по... І вона така зробити. Пластична, якщо ця за рахунок Ейбанда така більш теплюща, Жорсткіша, да, так, то ця прямо така... Пахне. Евкаланчик. Евкаланчик. Евкаланчик, да. Жасмін.
Да. Тебе Жасмін. Да. Жасмін, да, ага. Жасмін. Да. Спочатку він мені здавався таким сильно насиченим, а потім я звикла і нормально. А да, в тебе нормально. Який, Аня? У мене евкаліпт. Евкаліпт? Він такий після прання якийсь більш нейтральний. Він в процесі, коли Жасмін ти його... Жасмін самий насичений. Він такий, да, прям ялинка-ялинка, а потім вже так в цьому такий, ну, просто десь там далеко. Ну, мене лаванда. А, лаванда? А. Да. Всіх різні. Як завжди. Зняли майстер-клас, як в'язати. Тобто, принцип тут такий самий, як в цій шалі, але тут показуємо, як ці смужечки робити. Тут через платочна в'язка, через два ряди зміниться колір. Що ще? Закриття. Закриття показували. І тут на ось цю шаль у нас, на оцей розмір, пішло три мотка Secret Garden і півтора мотка Терраццо. Тобто, якщо зупинитися на одному мотку Терраццо і два Secret Garden, то буде десь, по-моему, ну, така невеличка. Бактус, такий косиночка, тобто, в принципі, можна і там зупинитися. От. Ось така шаль. І з залишків, якщо в'язати по нашому майстер-класу і брати саме ось цю пряжу, то спочатку можна зв'язати собі якісь мітинки, а потім уже все інше вив'язати, інше вив'язати в шаль. От спробували зробити ось такі мітинки. Тут вишивка у нас іде. Летлопі брали для вишивки. Вона така пухната і... Досить об'ємна, об'ємна добре, да. Для вишивки підходить якраз. І для того, щоб якось поєднати ось узор, то тут уже виворітніми петлями я робила, щоб було якось схоже. Ну, тому що думала, може зроблю комплектом. Але поки це як зразочок у нас залишилось. І тут, до речі, цю схему для вишивки Таня брала на сайті музею Івана Гончара. У них є оцифровані схеми саме з фонду їхнього музею. Вишиванки, чоловічі, жіночі, є навіть рушники і декілька дитячих. І вони зробили схеми ці, їх можна відкрити, вони в безкоштовному доступі і користуватися для вишиванок, можна брати натхнення ось для в'язаних виробів. Це частинка просто зі схеми, і я її перенесла на в'язане полотно. Тобто можна... Тобто вони прямо таку колосальну роботу провели. Робота, так, і дуже якісно все зроблено, гарні фото, детальна інструкція. Тому користуйтесь, заходьте, і щоб українського було більше, все більше і більше. В минулому випуску ми згадували цифрову електронну бібліотеку бібліотеки Вернадського в Україні. Дуже класний ресурс. Де дуже багато книжок, в тому числі по рукоділлю і вишивці. І ми отримали відгуки, щоб багатьом було цікаво і дійсно цінно, тому ми ділимося ще так, і цим можливо, ресурсом. Можливо, вам також знадобиться і надихне вас. Чи на в'язання, чи може на створення своєї власної вишиванки. Так. І що класно, що це саме музейні вишиванки. Тобто... Реально, старовинні, з історією. Та, нашу спадщину культурну треба цінувати і розвивати. Це дуже важливо, тому класно, що є такі ресурси. Так, і що зберігається. Зараз багато дуже збирають саме старовинних вишиванок, роблять на них схеми. Ну, це класно, тому що, щоб воно не забулося. Звісно, так, звісно, так, дуже звичайно. Важливо. У мене є слізлива історія про те, як рушники кудись і всі вишиті. Мені здається, що багато в кого є такі історії. Просто не розуміли цього, і воно все пропало. Мені вдалося тільки два рушники врятувати. Ну, але хоч щось. Ну, хоч так. Тому цінуйте, якщо у вас є якісь вишиванки, і якщо вони раптом вам не потрібні, просто віддайте їх тій людині, яка займається саме збереженням цього. І хай ця вишиванка живе вже як в схемі, для того, щоб вже інші покоління могли відтворити її. Да, тому що це якби наша спільна спадщина історія. Культурна. Так. І її треба цінувати, берегти і передавати наступним поколінням, щоб вони знали і бачили. Так, щоб це все не зникло, тому що... Скільки років вже нас намагаються
стерти і начебто у нас тому його і не було. Тому маємо відновлювати і всіляко тому так, дуже любимо вишивку і дуже часто її використовуємо. Поєднувати вишивку, в'язання. І дійсно це дуже класно. Дивіться так і пробуйте. Тут нічого складного нема, просто голочкою, дивлячись на схему, нічого навіть на полотні відмічати не потрібно. Відмітили центр і пішли вишивати. Тут самі звичайні стіпки. Дуже легко так. Да. Ще, до речі, в нас є майстер-клас невеличкий по вишивці бавовни, якщо ви не бачили на каналі. Там Таня показує, як бавовночку красиво вишити на в'язаному полотні. Я робила прикрасити. На шалі. Я робила навіть не шаль, це палантин був, великий палантин. І з краю я зробила ось цю бавовну. Ну, саме з чого це почалося, я зробила цю бавовну, китиці з Ейбанда, здається. А, ні, не Ейбанд, це Алафос, Алафос Лопі. Воно вийшло таке прям гарне. І так, після цього гарно. Так ми записали цей майстер-клас, як зробити бавовну. І подарувала. Цей палантин, захват був, звичайно. Звичайно. Да, бавовна. Звичайно, така маленька деталь, да, вона кардинально змінює. Характеризує, взагалі, що це український продукт. Так, так. Тому не бійтесь вишивати. Пробуйте. Ну, якщо не вийде, взагалі можна розрізати, витягнути ці нитки. Головне, щоб полотно не пошкодити. Тому там нічого такого нема страшного. Якщо ви спробуєте, так, завжди можна. Не бійтесь експериментувати. Угу. Це дуже класно, коли не просто по стандарту, по якомусь шаблону, а ти просто береш і щось своє робиш. Так. Далеко ми вишивку зайшли, да? Так? Так. Не можна мені про вишивку говорити. Це твоя тема, да. Тільки зачепитися. Так. Це з готових робіт. Готові. У мене... Чи що ти ще? Ні, я жду, щоб ти покажеш, що у тебе. Так, у мене на мені, власне, я Маринка. В сторіс розповідала, можливо, хтось бачив, хтось цей. Це светрик по принципу павутинки з пряжі Light Luxury. Я в'язала спицями 12-75, це найбільші спиці, які я взагалі коли-небудь брала до рук, такі прям серйозні. І на такий светрик в мене пішло 3 моточки Light Luxury. Так. Угу. І я навіть вирішила, що це забагато. Насправді. Це 150 грамів, моточки по 50. Так. Бо що? 100 петель! Бо 100 петель. Це якась зачарована ця кількість петель. Я вирішила, що ні, ну так 100 петель, ну це ж типу, ну скільки, ну якраз. Нормально, да. Причому, що я в'язала знизу вверх, тобто там в'яжеться до підрізів, потім відділяється окремо спинка, окремо перед, без ростка, без нічого, тому що тут виріс такий досить широкий, плюс воно таке все оверсайз. І потім вже окремо приєднувалась і робила рукава. І думаю, та ну якраз 100 петель по обхвату, наче норм. Mm-hmm. Але в процесі я ж така 12,75, це такі прям ковбаси, знаєте, якими в'язати щільно не виходить, ти в'яжеш рихло. І всі 100 петель вилились в таку прям серйозну хмаринку. Mm-hmm. Серйозно. І я вирішила, що мабуть, я ще раз зв'яжу такий светрик, але я трошки поміняю або спиці на менший розмір, щоб все ж таки полотно було щільніше, або ті ж самі спиці, але менше петель. Все ж таки, 80 було б норм. Коли набираєш 100 петель, подумай, так? Так, задумайтесь. Можливо, тут щось все ж таки є заколдована якась цифра. Також готовий светр Arctium, про який я розповідала в попередньому, в позапозапопередньому відео. Він нарешті вже готовий, також ви могли бачити його і у сторіс, і ми ще зробимо додаткові фото. Він чудовий, мій любимий оверсайз, всі нюанси, які в ньому є, я розповідала і у дівчат на каналі, і у себе на каналі, якщо бажаєте, також можете подивитись. І жакард там дуже гарний, він іде прямо по тілу, мені це, до речі, дуже сподобалось, воно якось робить його таким більш, я не знаю, святковим чи якимось таким. Ну, коротше, дуже цікаво. В'яжеться в процесі, і мені теж сподобалося, що коли в тебе багато жакарду, ти якось дуже швидко його в'яжеш, тобі цікаво, як далі буде цей малюнок, як буде воно далі складатись, і потім лишається там зовсім трошки, і все, в тебе вже готовий светр. Ну, і, звичайно, він дуже теплий, бо ну, це ж ісландські вівці. Так, тому це прям дуже теплюща пряжа і дуже гарний вийшов цей светр. Тому у мене виходить два
плечових вироби. І ну це й просто, знаєте, так для розслаблення після жакарду. За півгодини сім'я. Тобто я впевнена, що хтось реально може за день таке зв'язати, бо це ну прям боже, що там 100 петель, 12 цих міліметрів спиці за вообще закритими очима можна таке зв'язати. Тому да, це дуже такий швидкий процес, чисто розслабитись від жакарду. Але, звичайно, потім я не могла зупинитись і повернулась до жакарду. Лобі не відпускаєте. Так, і таким чином ми плавно переходимо до того, що у нас на спицях. Процеси, так, які у нас в процесі. Я розповідала в попередніх відео про план, що я хочу зв'язати светер за описом Анни Вензель «Супер Селен». У неї є два варіанти цього светру. Є просто селене, а є супер селене, тому що він з високим горлом і з широкими довгими рукавами. І сам по собі він теж довгий. Як ви бачите, він у мене ще в процесі. Ну, вже залишилось трошки рукава. Тут мені подобається дуже низ. Видно? Так, він тут по низу, як і по спині, ідуть укорочені ряди, тобто у вас росток іде після жакарду, так і по низу йдуть укорочені ряди для того, аби зробити ось такий дуже класно підворот. Форму, таку, да. Да, таку... На фігурі сидить взагалі супер. Так, також додаткові фото ми додамо. Рукав, він такий дуже широкий, але він якраз підтримується цим широким горлом, і вони виходять як якраз з одної історії. І він сам по собі теж такий об'ємний, мій любимий оверсайз. І цей рукав широкий, і вона вся така якась дуже затишна. Така, да. І воно так все поєднується чудово. Ну і плюс, що кольори – це, знову ж таки, так, як і у Тані. Власне, основа – це 54-й номер. Скажу, крута основа взагалі під все. Вона підходить під кольорові, під класичний чорний – це 005 колір. І вони теж разом дуже чудово поєднуються на контрасті. Вони дуже гарно виглядає. Тому, так, і теж подробиці про то, які в мене були деякі нюанси, моменти з цим не буває. Светер без нюансів. Ну, як так можна сказати? Ти ж його перший раз вяжеш. Ну, це все досвід, це все досвід. Так, теж я розповідаю у себе на каналі. Біжіть до Ані на канал, дивитися. Сподіваюсь, вже скоро, звичайно, я можу навіть сьогодні вже закінчу і буду насолоджуватись ним. Поки ще лютий взагалі, то знаєте, і в березні сніг випадає. Тому ще на часі. Ще мілкі вейтер. Хочеться. Хочеться дуже. Я прям мені це... Насправді я, ну, як людина, яка любить всі ці відтінки йоду, бежевий і все, що пов'язано з бежевим, я одразу собі запримітила новий колір цього бежику. Але потім підбирала для нашої постійної покупчині кольори до, власне, Milky Way. Я побачила це чудове поєднання з цим рожевим, і я думаю, помінялись плани вже? Ну, може, мені не вистачає. Скептично так. Ну, так, класно. Ми дивились на палітрі ці кольори, до речі, якщо що, в нас є ще палітри, де відрізочки кожного кольору можна собі придбати, щоб бачити їх перед очима теж робити комбінації. Да, я якось дивилась, я думаю, ну він гарний, але через те, що в ньому багато кольорів поєднується, мені здавалось, що до нього дуже важко якраз знайти такий, типу, ідеальний компаньйон, і якось він сам по собі самодостатній, що, можливо, взагалі цей колір буде гарний, власне, у однотонному якомусь светрі. Але потім, починаючи підбирати кольори для покупців, я розумію, що ні, чекайте, є в нього потенціал. Хто такий буде жакард? Ну, не знаю. Ну, можливо, знову ж таки, з двох кольорів я зрозуміла, що мені подобається два кольори, не треба, це 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. І рожевий, він просто... Рожевий космос. Він поруч такий вони от, просто ну, рідня. Одразу видно, рідня. Так, я думаю, можливо, ще якийсь ніжненький светрик мені, так сказати, для завершення зимового цього...
Додовесь не так, щоб Литлопівського, да, Литлопівської цієї марафону. Це вже третя в тебе. Це третя у нас. А да. Якщо Milky Way буде, то буде четверта. Я була клас. Тою людиною, яка дуже скептично відносилась до Литлопі. Да, бо колюча пряжа, ну типа, колюча. Окей. Гріє, нормально. Жакард в светрі, взагалі светр. Боже, ну це ж а ще з жакардом. Я більше всіх зв'язала. Воно є, воно саме. Я саме. Воно саме. Це і оверсайз, усе овер, да? Саме. Ну, тому, да, знаєте, треба дивитись, так сказати, коли вже ці кольори приїжджають, ти їх починаєш по-іншому якось собі уявляти, і вже бачиш, як вони будуть у виробі, і ти такий, все, треба брати, ні, времени об'ясняти, треба брати. Тим більше того кольору ніколи не було. Да, да. Угу. Дуже. Ну, чим буде, і чи буде взагалі, чи вдасться його ще спіймати, тому що такий, такий крутий просто. Дуже гарний. Нереальний. А так ми трошечки з робити в процесі знову повернулись до наших новинок. Вона просто манить до себе. Та ми дивлюсь на неї. Відірватись. Да. Ну, власне, у мене поки ось цей светр, я повністю в ньому, але, звичайно, вже потім, я думаю, що може трошечки відпочину і зв'яжу Аркашку. Мені Аркашка, теж він Аркаша, сподобався. Якщо що, Аркаша – це нова шкарпеткова пряжа. Та, яка Аркадія. Так. Тетяна, що в тебе? Ну, давай вже раз про лопапейси, то так. Я покажу... Що іще у нас шалі, в процесі? Секретний проєкт. Скажемо, ми... Ну, як секретний. Секретний, ну, ми його не показували так, щоб дуже сильно. Трошки. Трошки, трошки. Ось такий ще незавершений. Це такий, як у Юлі був светрик. По безкоштовному опису лопі. І ми... Але тут розмір. Тут розмір самий великий. Я ж дівчина не мала, тому я розмір взяла самий великий XL. І це у нас светр повністю по опису. Але єдине що, ми сюди додали росток. І у нас на цей росток є майстер-клас. Окремо. Окремо, так, да. Можна подивитись. Тобто, якщо ви в'яжете светр класичний за описом, лопі, то можна додати цей росток, ось так, як у нас, у мене на мальві. І він тут іде саме по спинці. По спинці, без заходу на рукави, да. І досить непогано виглядає. Ну, тому що тут візерунок іде до самого А, ну сюди дивись, навіть видно тут. Так, да, видно вже, видно, що... Вже росток видно, ось воно. Ось ця частина спинки, вона стала вище. І вище. Угу. А якби не було ростку, то вони були б. Однакові. Да. Нам залишилось зробити горловинку і зшити з'єднати під рукавами. Ось ці підрізи. Да. І все. Сподіваємось, що найближчим прямо вже часом да. Ми випустимо. Ми все доробимо і буде відео. Майстер-клас. Ви зможете також по цьому опису безкоштовному зв'язати собі лопапейсу. Кольори можна підбирати будь-які. Так, як, до речі, у Юлі, у неї Юлі, дуже да. Багато там да, кольорів там. Поєднані. Тобто, якщо у вас є залишок там, там десь, взагалі можна рядами да, 10-20 грамів якогось кольору, то ви можете якраз... Навіть деякі в мене там по 5 грамів на рядок. Угу. Отож, якщо, да. Можна залишки вив'язати чудово. Залишки летлопі. Так, і це колір 14-17. Сьогодні ми якраз говорили з нашою покупчиною про цей колір. Вона каже, я коли його в'язала, то прям мене ностальгія була, це як сіно, це ж просто як оця травичка. Дуже класний кольор. Такий натуральний. Він дуже класно поєднується з усіма відтінками. Такий, да. Як база теж дуже і гарний. І класно з цим блакитним. А блакитний за рахунок чорного дуже виділився, він такий прям став дуже насичений. Угу. Так що ось таке ми готуємо для вас. Цікавинку скоро таку буде. Скоро буде і можна буде в'язати лопапейси. Угу. Так, це що ще в мене і по процесам? Ще... А, про це? Угу. Хочемо теж. Ой, да, хочемо. Да, хочемо. Ну, я принаймні дуже Таню вмовляю, тому що мені здається, це супер класна ідея, супер класний светр, і я дуже хочу, щоб Таня зробила опис. Напишіть нам в коментарях. Треба воно чи не підтримайте треба. Підтримайте Таню, змотивуйте. Тому що ну, ми вже розказували, Таня розказувала, що це тут поєднано в'язання і вишивка. Моя улюблена. Всі ці візерунки Таня взяла зі старовинних вишиванок.
Тобто тут прям такий це код Мальва. Мальва. Закладено багато. А Мальва сенсів. Це асоціація зразу Мальва, Україна, Дім. Ну, у мене зразу Дім біля дому Мальви. Ну, тобто, все таке рідне, рідне, і все ж почалося з одного цього кольору, і якось воно саме народилося. Не знаю, чи отак от стрельнуло Мальва, і все, і почалося. Тому хочемо зробити майстер-клас, зробити опис саме на цей светер. Він буде безкоштовним. Ну, якщо вам це, звісно, цікаво буде, напишіть в коментарях, взагалі, дуже, чи треба, так, чи не треба, чи взагалі цікаво вам буде зв'язати такий светер. І якщо що, то ми зробимо і знімемо майстер-клас, саме як його в'язати. Він в'яжеться не так, як класична лапапейса знизу вгору, а саме зверху вниз. Теж буде там і росток, там буде росток. І все як треба. Тобто ось так. Да. Це у мене ікселечка. Я розмір. Хочу з Milky Way зв'язати. Milky Way так буде він класно. Він якраз теж буде гарно помінувати. І можна не тільки ці кольори брати. Можна брати взагалі один контрастний колір. Тут уже як вам подобається. Не обов'язково взагалі до одного кольору. Ну тут я хотіла зробити якби таку розтяжечку. Тут у мене йде від фіолетового, далі зелений, фуксія, світло-рожевий і зеленим якби закінчується. Тобто, щоб воно якось плавно розтягувалося. Дуже гарно так виглядає. І я ще думала на рукавах зробити, але потім зрозуміла, що ні, акцент повинен бути саме тут. Так. Тому пишіть, чекаємо на ваші повідомлення. І було б дуже цікаво, так. Да. Далі процеси. Процеси. Ну, то шалі ж захопили. Як ще ж, да. Без шалі. І ось у мене конструкція. Почала я в'язати шаль. Ось таку, з вандербола. Щоб було видно. Бачите, такі тут зубчики. І вона буде закручуватися. Ось так. Ну, от коли розгорнути, то така, наче, рюша виходить. В'язала я їх на прямих спицях. До речі, вони у нас ще є в розділі 80% для ЗСУ. Тобто, якщо ви хочете підтримати. Так, у нас є залишки товарів тих брендів, з якими ми більше не співпрацюємо. По тій причині, що вони продовжують працювати з ворогом нашим. І ми припинили співпрацю, але залишки в нас залишилися, ми зробили на них знижку, ціна на них довоєнна, ще й знижка. Знижка 20%, і плюс зараз вони в розділі 80% на ЗСУ, тобто 80% від продажу цих товарів ми переказуємо на різні волонтерські збори, на підтримку Збройних сил. Тому, тобто ви отримуєте спиці, по факту, за донат. Купувати ці залишки. Так, ви... І для шали, для таких маленьких шалей дуже зручно. Мені сподобалося. Ну, там не лише прямі спиці, там є там залишки є, кругових, до речі, ось цих, що ти в'язала светр, 1275, їх дуже багато оцих саме дуже, великих. Дуже багато великих спиць, і вони теж дуже гарні. Вони, власне, дерев'яні, і у них товстий шнурок, він, за рахунок того, що вони, в принципі, дуже такі великі спиці, він не сильно прокручується. Пам'ять, не пам'ять, там не важливо, це якщо що. Там просто вони... як трубочка. Так. Да, там просто така труба, і воно тримає гарно цей процес ваш в'язальний. Так. Так. Далі. Ну і самий-самий свіжачок у мене. Свіжачок дуже незвичайний. Ой, проєкт. А тут я не зняла. Петлі? Ні, не втратила, просто треба було дов'язати ряд. Це ось така заготовочка. Поки зараз розкажу, що це таке. Угу. По краю у нас іде айкорд. Для того, щоб була імітація, начебто це виріб на згін тут іде. І що це саме таке? Я надихаюсь не тільки українською культурою, а ще мене дуже приваблюють японці, тому що вони що? Дуже розумні люди. Вони дуже креативні, вони вигадливі. Ще за часів, коли я працювала конструктором одягу, то я дуже часто зверталась до японців саме за натхненням, тому що вони роблять нестандартні речі. Вони можуть скласти тканину якось так, що вона буде виглядати взагалі не як тканина. Ну і в в'язанні вони, виявляється, теж молодці. Тому
Можете в Ютубі вбивати японською назву, чого вам там потрібно, і вам буде в списочку випадати багато цікавинок. Ну, звичайно, мову ми не знаємо, але принцип в'язання, да, якісь елементи взяти для себе ми можемо. Тож, що це таке? Задумка яка? Японці молодці. Вони думають, чого це оце всі накидають отак от зверху светер і зав'язують. Тож, можна не повністю светер накидати, а можна зробити отаку імітацію. Тобто це як половинка светрика. Бачите, це одна половинка светрика. Тут зроблений айкор для того, щоб виглядало, начебто це завертається, що це да, у нього не все там так простінько. І ось так от воно має бути. І далі рукави будуть в'язатися, які потім будуть зав'язуватися. І на білу сорочку, якщо це все отак от накинути, то буде виглядати так, начебто ви накинули светрик. Mm-hmm. Ну, люблю японців, ну от просто... Так, просто. Ми Таніни процеси ми послухали, отже, у Юлі так, у нас мої далі. Мої тепер залишились процеси. Я в'яжу шкарпеточки з мохером. Якось я зв'язала собі одну пару з мохером. Дуже активно її зараз ношу. І прям... Це супер приємний такий досвід, класний, вони супер затишні, тобто їх от натягуєш на ногу і прямо опиняєшся в якійсь такій м'якенькій хмаринці, я не знаю, дуже, дуже класно і дуже теплі вони і приємні. Я дала поміряти своїй бабусі, мамі, всі сказали, ми хочемо тепер теж такі, давай нам швиденько в'яжи. Тому я почала в'язати бабусі. Ось ці шкарпеточки. Тут у мене пряжа Ріко Fair Isle. Вона таким лягає візеруночком з імітацією жакарду. І цей мохерчик дуже гарно його так розбавляє, згладжує. Вони виходять такі дуже затишні да, і гарненькі. Дуже цікаво, приємно в'язати. Там ще є трошечки у нас залишок, кілька кольорів цієї пряжі можна підібрати. От я підбирала, щоб тут ці секції з мохером поєднувались. І дуже, дуже добре виходить. В'яжу я так само, як звичайні шкарпетки, на спицях 2,5. І стільки само петель набираю, 64 в мене. От єдине, що... От, там для бабусі трошки коротше їх роблю, бо в неї менший розмір, це десь на 37. Подивимося, скільки піде мохеру. Це в мене поки що ще перший моточок, ось уже друга шкарпетка. Можливо, на цей 37-й його вистачить, але не знаю. Звісно, з мохером виходить не так бюджетно, це більш такий вже якийсь люксовий варіант, але дуже гарно по бюджету. Але так, якщо ви хочете комусь зробити якийсь такий класний подарунок, або собі зв'язати такі чудові якісь класні шкарпетки, які дійсно будуть приносити задоволення, то це чудовий варіант саме з мохером поєднати. Мені прям дуже подобається. Угу, і ти теж в'язала з В'язала, мохером, так. А ти в'язала Ні, з мохером? Ні, я ще не в вашій тусовці. Треба виправляти. Чекаємо тебе. Я, знаєте, цей Ріко Light Luxury. Альпака. Так, так. І от вона мені якось трошки нагадує цей ефект. Теж пухнастенька. Так, що вона така пухнаста. І другий ще проєкт у мене. Це дитячий светрик за описом Mini Season Sweater, дизайнер Озета. Це для доньки я в'яжу. Пряжа тут з Хейп'єс Merino Soft Brush на піввовна, там 50% мікрофібри і 50% вовни. Вона супер м'якенька. Мені, у мене було замовлення, щоб вона була дуже м'яка. Це зовсім не колюча. Обов'язково. Тому що дитина в мене, вона чутлива, їй там навіть найменші якісь ворсинки, їй коляться, лоскочуть, і треба було, щоб він був максимально м'якенький. Цей прям максимально м'якенький. Я думаю, що ну, на голе тіло його навіть можна вдягати буде дитині, тому що тут просто немає колючості, нуль. І тут така об'ємна резиночка, називається Half Fisherman Rib. Англійською. Я не знаю, який український відповідник. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка. Буде цікаво. Ще є у цієї дизайнерки дорослий варіант цього светра.
там по-іншому трошечки плече зроблене. Там але... реглано іде. Ну, здається, так, так, да? Так, да, там трошки угу, інше. І хочу його теж зв'язати з ну, якщо що, можливо. Я в твоїй тусовці. Та, да, та, воно так виглядає хочу, дуже да, цікаво. Це резинка така. І воно так якраз для однотонного светрика, який, власне, я планувала теж собі, однотонний светрик. Я дуже багато чого собі планувала. Так, так, знаєте, це так, воно, стільки планів, де знайти стільки руки часу. От, але, так, да, дуже цікава ідея. Тому так, всіх, всім сподобалося, можливо, ми. Почнемо якесь спільне вязання. Можна, да. Челендж. Да. А в оригіналі, до речі, цей дорослий в'яжеться з плоту лопі в поєднанні з мохером. Що теж дуже цікаво. В принципі, можна, можна пробувати різні якщо поєднання. Якщо у вас так, є плоту лопі. Так, і ще з приводу майстер-класів ми хотіли так. Додати. І ми вже сказали про майстер-клас по ростку, який у нас вийшов на каналі. Про трикутний шалик, і ще два майстер-класи є з часу нашого попереднього епізоду. У нас є шалик бабусиним трикутником, гачком. Це якраз буде підійде для початківців. Якщо ви не в'язали гачком, хочете спробувати розібратися, можете починати з цього майстер-класу. Там все дуже просто. Ми попетельно, покроково все детально показуємо. І я впевнена, що ви розберетеся, і у вас так, все там вийде. Дуже просто все. І почнете в'язати гачком. Дуже, дуже проста шаль, прям медитативно можна в'язати, брати якусь кольорову пряжу, там вандербол, наприклад, ми багато з вандербола так, в'язали. Так, ідеально підходить для цього виробу. Не, з гачком там. Зручно, що ти гачок взяв, і просто моток собі, і ходиш да. По хаті собі, десь ну, кинув, так, і, так. І за чоловіка не страшно, да, якщо що десь нагромиться. Не заважають якісь там додаткові кабелі, там і ще щось, просто, да. І плюс у тебе одна робоча петля, там, зазвичай. Да, це, да, да. Купа цих дуже... петель. Угу. Так, гачок дуже, дуже любимо легко теж. Легко її, так. І ще один майстер-клас – це мітинг із жакардом з каскад Ярнс. Там у нас є така пряжа товстенька бебі-альпака Чанки. Вона з 100% бебі-альпаки, дуже ніжна, супер-м'якенька, да, да, просто да. Божественна пряжа. Ну, але їх можна в'язати з будь-якої. Там, що класно, що там простенький жакард, якщо ви хочете там спробувати жакард, можете користуватися цим майстер-класом. Або без жакарду можете по цій же самій конструкції так, зв'язати так. Без жакарду однотонні. Так, да, там чудово, що це прибавки. Прибавки йдуть да. По центру пальчика. Там Таня дуже цікаво придумала з накидів робити прибавочки. На відміну від нашого попереднього майстер-класу, ми робили ще колись з летлопі, і там ідуть отак по боках пальчика прибавочки. Тобто можете обирати, які вам більше подобається, і в'язати. Ну так, як за основу, а там вже можна додавати будь-що, навіть вишивку. Вишивку. Так, декорувати якось по-своєму. Так, що ж, наразі це все. Наші готові роботи розповіли, все, що у нас в процесі, теж розповіли. І... Саме цікаве. Хто дивився до кінця минулий епізод, той молодець. Знаєте чому? Тому що в минулому епізоді ми оголошували розіграш. Так-так, можливо, ви не додивились, а дарма. Розіграш, власне, у нас був за коментар найвеселішої історії або просто вашої веселої історії, пов'язаної з в'язанням. І, власне, сьогодні ми будемо рандомним методом, ми їх роздрукували, будемо витягувати нашого переможця. Да, нагадаємо подарунок. Наш подаруночок. Це сумочка, яку пошила Таня. Так. Це моточок пряжі опалки Цендокс і шкарпеткові спиці Сікніт бамбукові 2,5. Якраз набір для шкарпеток. Можна зв'язати по нашому майстер-класу, так. Можна по якому і вам готові подобається. Шкарпеточки. Готовий проєктний мішечок. Проєктний мішечок, так. Весь набір для шкарпеточок. Так, а тепер... Тут наші коментарі. Тепер... Бачите, їх якось небагато, а все чого, шкода, а тому шкода. Що. Треба було додивлятися до кінця. Таня, давай ти. Давай я.
Барабан на дріб. Хто це? У нас там були цікаві історії, які нам сподобались, і ми обговорювали також з дівчатами, що у когось є там свої фаворити смішних історій. Мені сподобалась історія дівчинки, яка розповідала про маму, яку вона хотіла долучити до в'язання, але вона щось це не давалася, а потім, коли все ж сіла в'язати, то прив'язала там щось зовсім трошки, як закине, зашвирне те в'язання, і вирішила, що в'язання то не її. Але дарма, знаєте, просто треба трошки більше. Ой, який Боже, це найбільший коментар, який ми отримували, напевно. Так, це у нас Ольга Лещенко, 741. Ольга. Це ж наша Ольга з Ольга, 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 вітаємо вас! Це так, наша постійна покупчиня, постійно нам пише, коментує, і ми одному постійно пишемо, там, коли обстріли так. Тут або там в Ізраїлі відбувалися події, то ми хвилюємося за них, вони хвилюються за нас. І... Так, Ольга завжди пише, подивилась новини, дівчата, ви як там? Добре, так. Слава ЗСУ. Дякуємо вам. Так. І, власне, історія від Ольги. Отже, сидю, в'яжу шкарпетки. Молодший старанно гребе та пірнає, старший читає, подивилася в книгу, до старшого подивилась на молодшого. Які ж пунтики. Смик-смик нитку, не смикається. Дивлюсь, а це котик сіренький моток загнав і вже з цим мотком біля самісінької води. Я з бойовим вигуком «Холєра!» стрибаю за котиком, в останню мить вхопила і того кота, і той моток, і своє серце. Кицик мене вкусив, бо слава Олени Войцеховської його не спіткала. Старше покоління знає, про що я. От, власне, історія про моточок і котика. Котик і моточок – це завжди весела історія. А до речі, бачите, дивіться, мішечок теж з котиками, так що так, все. І серія теж присвячена домашнім тваринкам. Отже, Ольга, ми сконтактуємось з вами. Вітаємо вас з перемогою у нашій такій лотериці. Ми, звичайно, сподіваємося, що ще будемо такі робити. Тому... наголошуємо, дивіться до кінця. І дякуємо всім, хто писав свої історії. Ми дуже весело провели час, читаючи ці коментарі. Мій фаворит – це історія про спиці з сідниць чоловіка, який не дивився, куди сідав. І не розумів, на що підписується, коли погодився жити з в'язальницею в одному будинку. Тому так, дуже, дуже було цікаво, весело, дякуємо, що ділилися. І ми дуже раді, що змотивували вас згадати якісь приємні, цікаві в'язальні історії свого життя. Так, дякуємо вам. І тому ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. Обов'язково пишіть ваші коментарі. Якщо ви не читали попередні коментарі, підіть, почитайте попередні. Там весело, да. Там дуже цікаво. Так, і аби не пропустити наступні наші епізоди, а також майстер-класи, натискайте дзвіночок для того, аби отримати сповіщення про нові відео. Дякуємо, що ви з нами. Так. До нових зустрічей. Бувайте. Пока.